Руслан Кошелицький, пане Руслане, у нас запитання, бачите, велике і одне. Чому протягом 4 років так і не знайшлося відповіді? І ми бачимо зараз, як голосує наша аудиторія, і більшість вважає, що влада боїться відповіді, а 15% вважають, що некомпетентні. Ви на яку кнопку натиснули б? Я би по-іншому поставив запитання. Частково. Ваше право. Дозвольте, ну, для мене запитання зараз також стоїть. Чому ті люди, які голосували за закони 16 січня, якщо і спричинилося зараз до вбивств, мають право сьогодні в Україні представляти українців, виходити, щось розповідати українцям. Вони такі самі, одні з організаторів тих вбивств на Майдані. Але я розкажу вам, щоб було трошки зрозуміліше. Дозвольте, вибачайте, таку байку. Неділя, церква, коло церкви 2 жебраки. Один вбраний, ну просто, костюмчик, краваточка, дипломат, а другий, ну такий обдертий, такий нещасний. Люди виходять з церкви, дивляться, та він ж краще від нас вбраний. І починають, як ж так, ми йому будемо давати гроші, він краще від нас вбраний. Ні, от давати йому не будемо, а будемо тому нещасному. І всі тому нещасному, обдертому, всі дають, кидають гроші. Останній пані виходить з церкви, ну бачить в одного того нещасного шапка повна ламається з грошима, а в того в дні копійочки нема. Підходить і каже, я не знаю, шановний, чому ви прийшли жебрати, що сталося в вашому житті, але ви, може, не вбирайтеся так вишукано, бо ви вбрані краще, ніж люди в церкві стоять. Візьміть наступного разу щось такого, як і от бачите, інший чоловік, він бере, може, і вам щось будуть кидати. На ці слова він повертається до другого і каже, слухай, вона буде вчити нас, як робити гроші. Товариство, вони працюють на одну кишеню. Це одне й то саме. Не буде розслідування. Поняття політична воля відсутнє. Вони хочуть виграти вибори. Що хоче Порошенко? Виграти вибори чи, наприклад, перемогти у війні? Ну, він хоче виграти вибори. Отже, що йому потрібно? Згадайте, як Кучма перемагав в другому турі. Якщо не Кучма, то Симоненко. І вони сьогодні активно тих всіх самих колишніх регіоналів зараз підпитують. І вони, зауважте, в парламенті є парламентська більшість? Нема. Хто їм дає голоси? З ким вони торгують з Донбасу? Власне, з колишніми. Це одна зв'язка. Один був засновником партії регіонів, членом політради СДПУО, членом Кабінету міністрів Азарова. Вони що, розійшлися? Та ні, вони разом торгують політично, економічно. Тому, що вони вважаєте, що вони будуть розслідувати, хто кого вбив, то тут прийдеться когось садити. А кого? Своїх партнерів? Не будуть. Немає словосполучення там політична воля. Там є політична і просто комерція. Тому вважати, що вони будуть сьогодні розслідувати, не будуть вони розслідувати. Будуть знову загортати в гарну цукорочку, як кажуть на Галичині, в гарну позлітку. І зараз буду вам розповідати. Не буде цього. Поки ця влада буде, розслідування не буде. На превеликий жаль. Руслана Кошелинського ми зараз услышим. Я обіцяв слово предоставити. Дві тези. Перша теза. Щодо прощення, воно тут звучало. В принципі, дуже добра теза, правильна теза. Я би її хотів десь порівняти з тезою Івана Павла II, Папи Римського. Він також простив. Простив свого нападника, якого його поранив. Приїхав до нього в тюрму і простив його душу. Простив. Отак і ми маємо прощати тих наших ворогів. Як Папа Римський. Це є перше. Друге. Я ще раз переконуюсь, що сьогоднішня влада не хоче змінювати закону про люстрацію. Їй так вигідно. От ви тут кусаєтеся, бийтеся, згадуйте. Хай оті колишні регіонали зараз розказують, як це було. Якщо зовсім по інше, вже виявляється, майданівці стріляли. Вже отак. Ви кусаєте. Ви, головне, мене не чіпайте. Тепер вертаюся до допиту сьогодні президента України. На превеликий жаль, якщо ви вже назвалися президентом, будьте добрі, особисто прибудьте. Ви є честь, ви є основа, ви є представник. Ви мали бути особисто, а не телеекрану. Це є гарант, ця людина мала мати честь. У мене єдине запитання. А яким боком
За що мав відповідати сьогодні Порошенко, будучи в той час рядовим депутатом Верховної Ради, без посади голови комітету, який не ухвалював рішень ніяких? Навіщо це було шоу? Я передбачаю, що це шоу було як для російської сторони цікаве, так це шоу було і для Порошенка цікаве. Вони гралися в то саме, в пінг-понг. Ви мені, я тобі. Тому що ніяких рішень він не зачитував, він не підписував. Для чого це було? Це треба було йому зробити, показати, який він великий і як він робив Майдан в цей момент. Я от цього не можу зрозуміти. Для мене сьогоднішній допит – це, на превеликий жаль, постановочний сюжет. Віталій, я тебе хочу нагадати, що все-таки була зовнішня оцінка розслідувань на Майдані. Це була дорадча комісія Ради Європи. Вона дала свої рекомендації, вона повністю вивчила справи і чітко зазначила, що, на превеликий жаль, найбільшим гальмом розслідування були правоохоронці, я маю на увазі Міністерство внутрішніх справ. Зокрема, можу нагадати, що саме Беркут, якому дали можливість умовно через довідку в АТО, їх повністю легалізували і дали їм реабілітацію. Зараз троє з тамтих людей, які дотичні до вбивств, посідають очільні місця в Нацгвардії, тобто в Міністерстві внутрішніх справ. Зокрема, ми нагадували сьогодні справу так званого садовника, якого практично двічі викрадали вже, якого приводили до суду, і потім він зникав. І так і зник. Це був базовий свідок, це був основний свідок, за яким стояло, дай Бог пам'яті, 38 вбивств, і він був базовим свідком. Але, на превеликий жаль, я можу констатувати це як людина, яка воювала, яка приїжджала через блокпост, яку стояли ті самі колишні беркутовці, які, не дай Боже, побачили, що ти був з Майдана, і це вже було все. Тому, на превеликий жаль, ця влада, я далі підтверджую ту тезу, що вони грають на одну кишеню, вони одне одного покривають, бо вони потрібні одне одному. В іншому варіанті, такого варіанту, вони не переможуть тоді в іншому способі. Їм треба показувати, що є загроза повернення так званого реваншу регіоналів. Інший спосіб, ця влада Порошенка не переможе на будь-яких виборах. Дякую, пане Руслане.